на сьогоднішній день можу сказати наступне. В четвертому місяці 2019 року до управління надійшло повідомлення про початок підготовчих робіт. Воно було зареєстровано. Замовник зазначених робіт є Gagarin Service. Ніяких більш документів щодо початку будівництва управлінням не реєструвалося. Що включає в себе підготовчі роботи, про яку ви говорите? Знесення тих будівель, які належать їм на праві приватної власності.